Волонтери організації «Будуємо Україну разом» облаштовують у Мукачівському драматичному театрі приміщення, в якому діти, переважно внутрішньо переміщені, будуть навчатись мистецьким навичкам та проводитимуть там дозвілля. Будівельні табори для волонтерів з усієї України. Ми приїжджаємо сюди в якусь маленьку громаду, чи село, чи місто, щоб відбудувати якусь будівлю або простір, або те, що потребує громада. Ось тут ми відбудовуємо приміщення в театрі для того, щоб дітки з Мукачева саме ВПО могли займатися театральним мистецтвом. Понад 10 волонтерів з різних куточків України та активні мешканці громади долучилися до його складу і упродовж 2 місяців облаштовують приміщення та за культурно-освітньою програмою відвідують цікаві місця нашого краю. Ну і також згуртувати громаду, зробити щось корисне, ну саме це для діток. Ось, щоб вони могли займатися театральним мистецтвом, проводити гуртки і так далі. Ну, вже буде громада вирішувати, що тут робити насправді, але попередньо тут гурток для дітей. Табір функціонує у форматі заїздів, адже роботи у волонтерів чимало. Вікова категорія учасників табору не обмежена. Тут саме в Мукачево буде 6 заїздів по тижню. Ми вже зараз є на 3-му тижні. Ось ці волонтери – це вже 3-й заїзд. І ми тут також для того, щоб згуртовувати країну, тому що приїхали волонтери з усієї України. Зараз, наприклад, є з Донецької, Луганської області, минулого заїзду були з Запорізької і так далі. І вони знайомляться з громадою, знайомляться з Закарпаттям, знайомляться з місцевими людьми і розвиваються, і бачать щось нове. І так само громада знайомиться з нами і теж отримує щось від нас. У таборі також піклуються про психоемоційний стан волонтерів. Зокрема, для учасників табору організовують екскурсії та знайомлять їх з культурою та колоритом нашого рідного Закарпаття. Окрім самої будови, ми ще відвідуємо різні цікаві місця, які можуть бути в тому чи іншому місці. Тобто вчора у нас був типу вихідний, і в нас ми їздили у замок Паланок, де в нас була просто бомбезна екскурсія. Також потім ми відвідали Дім меду, якщо не помиляюся, воно так називається. І там у нас була дегустація, тобто ми дуже багато дізналися як про мед, так і про бджіл, і про саме бджільництво. Тобто це дуже цікаво. І в нас є, ну це називається культосвітня програма, де ми дізнаємося багато чого нового. І все це розширює наш кругозір. Якщо людина хоче там 17-річна приїхати, то ми за дозволу батьків вона приїжджає. Ось у нас є люди, які 40+, є 20-річні, є 30-річні, кожен раз по-різному. У рамках роботи табору учасники не тільки оздоблюють приміщення театру, а й здобувають цікавий досвід, який потім зможуть інтегрувати у своє життя. Життєвий досвід, нові вміння, нові знайомства, нові емоції. Щось побачити нове, відчути, навчитися чогось нового. Дуже багато плюсів, дуже хороші, добрі люди. І взагалі мені приємно, що я такий табір, що я про нього дізналася, і що є можливість їздити по Україні і відпочивати, і робити щось корисне паралельно. Табір функціонуватиме до 5 листопада. Волонтери закликають місцевих жителів долучатися до проєкту.